Жителька Партизанського Ганна дивиться на своє подвір'я, пошкоджене російськими обстрілами. Говорить, в травні 2022-го через постійну загрозу життю довелось виїхати з села до Миколаєва. Тяжко, дуже тяжко було їхати з села, дуже тяжко. А ще тяжче було прийти і застати оцьому все, як ми в листопаді прийшли. Все повалено, все побито. І я не розумію руське правительство, руський народ, вони ж не тільки Україну згубили. Вони згубили стільки росіян. Через пошкоджений дах оселі жити в будинку стало нестерпно, каже Ганна. Оскільки живе одна, отримавши шифер від місцевої влади, попросила допомоги з відновленням у благодійної організації «Добробат». Волонтер Юрій Осіпов каже, відновлюють пошкоджені російськими обстрілами будівлі на Миколаївщині з вересня 2022-го. Працюють безкоштовно. Головна умова – наявність будівельних матеріалів у тих, хто постраждав від російської агресії. Як інформація розходиться, хто ми, звідки ми? Ну як, отак от людині одно зробив, вона дала номер сусіду і пішло далі. Тобто це, ну і я слідкую за миколаївськими групами, додаюсь завжди, читаю, де там людям потрібна допомога. І так воно, так ця інформація розходиться. До роботи долучилося 5 волонтерів. Юрій Осіпов каже, в Партизанському вже втретє. Сьогодні робимо оцей один дах. Як бачите, ми його зробимо за півдня. Є майстри, які пробили тиждень. Виїжджаємо і Прибузьке, і Лимани, і Квітневе, і Первомайське. Ну, все по можливості. Є можливість, приїжджаємо сюди. Нема можливості на пальне, не вистачає пального, то працюємо по Миколаїву. Волонтер Олександр каже, працювати під палючим сонцем важко, але впорались швидко. Накривали ми шиферами, в часу ми десь у пів на 10-го почали робити і от до 13-ї години закінчили. В Намилунному теж в цьому селі теж два будинки, один будинок ось тут за углом і другий в тому боці теж на Намилунному. Ще десь в якомусь та селі їздив, не пам'ятаю де. Планують і надалі допомагати жителям Партизанського, оскільки вже є ще 5 звернень від людей. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина.